Президент Зеленський нагородив митрополита Бориса Гудзяка. Подія відбулась 21 вересня в Вашингтоні в межах візиту президента до Сполучених Штатів Америки. Нагороди вручали за вагомий особистий внесок у зміцнення міждержавного співробітництва, підтримку державного суверенітету і територіальної цілісності України, популяризацію української держави у світі. Митрополит філадельфійський Борис Гудзяк отримав відзнаку президента України хрест Івана Мазепи. У Греції закінчилася зустріч східних католицьких єпископів Європи. Подія відбулася у місті Неа-Макрі, що поблизу Афін. Її організувала Рада єпископських конференцій в співпраці з апостольським екзархатом в Греції. Головною темою засідань стала християнська сім'я в сучасному світі у відповідь східних католицьких церков на виклики, пов'язані з нею. Українську греко-католицьку церкву на зустрічі представляла чисельна делегація із 19 єпископів. Наступна зустріч східних католицьких єпископів відбудеться в вересні 2024 року. В печері апокаліпсису на Патмосі звучала молитва українською «За перемогу України». Туди здійснили паломництво єпископи Української греко-католицької церкви. На острові Патмос апостол Іван Богослов отримав «Откровення», що стало останньою книгою Святого Письма Нового Завіту. У печері апокаліпсису отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, єпископи та священники помолилися акафіст до Святого Івана Богослова і «Боже Великий Єдиний за перемогу України та справедливий мир». У Київській Селезіянській ораторії Дон Боско відбулося відкриття нового навчального року. З нагоди свята божественну літургію очолив голова комісії в справах молоді Київської архієпархії Української греко-католицької церкви Михайло Крамар в співслужінні з отцем Григорієм Березюком. Розпочинається новий навчальний рік для селезіянських аніматорів, які будуть провідниками дітей та молоді на літніх таборах. Київська Селезіянська ораторія Дон Боско знаходиться за адресою вулиця Вакуленчука, 34, неподалік станції метро Бориспільська. Молоді священики вчилися бути ековідповідальними та дієвими в межах екологічного проєкту «Спожити». Його другий рік поспіль реалізовує патріарша комісія в справах молоді Української греко-католицької церкви. Подія відбувалась із 23 по 24 вересня в Зарваниці. Реколектантами були єпископ-помічник Тернопільсько-Зборівської архієпархії владика Володимир Фірман і голова бюро УГКЦ з питань екології Володимир Шеремета. Владика Володимир Фірман показав учасникам реколекцій приклади локальних екологічних ініціатив у Зарваниці. Це гідроелектростанція, цехів з виробництва солом'яних палетів, тепловий насос, сонячні колектори, біоочисні споруди, котел для сушіння зернових культур і проєкти в сфері технологій. Розпочалося святкування 250-річчя коронації Почаївської ікони. У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відбулося відкриття виставки «Почаївський монастир в історії греко-католицької церкви». Подія відкрила низку заходів із нагоди 250-річчя коронації ікони Почаївської Богородиці. Зокрема, з 28 по 30 вересня в Зарваниці відбудеться міжнародна наукова конференція «Почаївський феномен. Василіанський монастир Успіння Пресвятої Богородиці в історії та культурі України». Мета події – розвінчати міфи доби Російської імперії та відкрити достовірні факти історії українського Почаєва, зокрема унійного періоду. Участь в конференції візьмуть науковці, священнослужителі, монахи, митці з усього світу. Глава Української греко-католицької церкви у Вільнюсі вшанував річницю мучеництва святого Йосафата. У храмі Пресвятої Тройці отців Василіян у Литві відбулася архієрейська божественна літургія, яку очолив Блаженніший Святослав в співслужінні із архієпископом Гіндерасом Грушасом. Після літургії відбулося урочисте відкриття та освячення барельєфу святого Йосафата на фасаді храму Пресвятої Тройці. Цього ж дня в музеї церковної спадщини розпочали виставку, присвячену святому Йосафату. Напередодні глава УГКЦ зустрівся з прем'єр-міністром Литви Інгрідою Шимоніте, а також мав зустрічі з головами українських громад і директорами шкіл у Литві в українському центрі.